І якщо не побачиш яму, привіт та Боже на монтаж або СТО. Хто знає водій, який постійно рухається, той об'їжджа. А так всі машини стрибають же цю щебенку і резина що ж пищить. Так, полтавці розповідають про яму біля пішохідного переходу за адресою Героїв АТО 116 у Полтаві. Нагадаємо, 17 травня цього року на нашому телеканалі вже транслювався сюжет про цю вибоїну. Тоді заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередніченко обіцяв, що яму відремонтують протягом 2 тижнів. Але мешканці говорять, що замість ремонту яму тоді лише засипали щебнем. Місяць назад їх ще засипали не сміттям, а он гранат сивом. І на цьому все. Щебнем так засипали. Ну, це ненадовго, це на 3 дні і колесами викатуєш і все. Така ситуація з ямою триває вже не один місяць, розповідає водій Владислав. Додає, що після так званого ремонту яма стала навіть більшою, чим була до цього. Це яма місяця 3+, може навіть більше. Ну, свій час були і присипали недавно. І зараз все те саме, що було, навіть гірше. Була трошки засипана. На тиждень хватило, напевно, може менше. Не кожна машина цю яму пройде тут. Якщо широкий авто, воно пройде. Якщо ні, то потрібно на зустрічку виїжджати і біжати. По-іншому ніяк. А ось в управлінні житлово-комунального господарства міста говорять, ремонт ями за адресою Героїв АТО 116 ще не відбувався. Зараз лише його планують провести, додає начальник міського управління ЖКГ Тарас Панасенко. У нас вулиця Героїв АТО стоїть під виконання, будуть початі підготовчі роботи і ями ці усунуться. Чіткої дати це буде завтра чи післязавтра нема. Як стало відомо з офіційного сайту «Прозоро», на поточний ремонт вулично-дорожньої мережі Героїв АТО планують витратити близько 150 тисяч гривень.